Палка, ты ведаешь, як называется наша планета? Я ведаю. Земля. А як называется самая маленькая планета? Маленькая? Меркурий. А як называется самая великая планета? О, самая великая? Ведаю. Юпитер. Юпитер. Первая литера Ю. Вітанки, сябры! Витан, Привітання. Сёння з намі Патрик. Клімачок. і я Юля. І разом ми будемо вивчати літери беларускага алфавіта. Патрик, яку літеру вивчаємо сьогодні? Ю. Ю? Як у слові Юпітер. Ой, і як у слові Юля. Юля? Каб навчитися писати літеру Ю, нам спотребиться Угу. поднос, Поднос. манка Манка. і пальчики. І пальчики. Слухайте мелодию, повторяйте за мной рух. Спочатку великая литера Ю. И раз, и раз, и раз. Спробуешь? Давай, Така Коляска. складана літерка. Ну так. И раз, и раз, и раз. Супер. Видатно. Теперь маленькую литеру Ю. Раз. И раз. И раз. Давай ты. Атрымалася. Теперь мы зробим руханку для пальчиков. Руханку. Сегодня у нас будет космичная. Уявите, что О. наши пальчики летают по орбитах. Давайте вот так спочатку. Тик-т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 ик. Ой, інший бок. А теперь вот так. И на себя. А теперь вот так. И інший бок. И теперь просто мы сами. Руханка скончена. Теперь мы будем писать. И у гэтым нам дапаможа Я. слімачок. Тому что великую литеру Ю мы начнем писать там, где у слімачка вочки. Вот тут. Ставим кропочку, слухаем мелодию и повторяем за мой рух. И раз, и раз, и раз. Ось такая литера Ю. Спробуйте еще одну. И раз, и раз, и раз. Потім обов'язково вибирайте самую пригожу. У мяне, наприклад, ось І обов'язково ставте їй подобаєчку. подобайку. Патрик, поспробуй ти, коли ласка, великую літеру Ю. Вельми пригоже. Теперь поспробуем маленькую литеру Ю. И знову нам допоможе слімачок. Угу. Так, шукаем, где у слімачка голова. И тут будем писать маленькую литеру Ю. Повторяйте за мной. Раз, и раз, и раз. И еще одну. Раз, І раз. и раз, и раз. Ось так. Потім вибирайте саму пригожую. Мені, наприклад, ось гэтая. Ось так. Коли ласка, і ти, Патрик. Вельми пригожа, Угу. правда. Такі раўнюткія, пригожыя. Дякую, Патрик. Дякую вам, детки, що були з нами. Сьогодні ми навчилися писати літеру Ю. І кажемо вам до побачення. Пакуль! Пакуль. До зустрічі, сябри.